Доброго дня, любі друзі, доброго дня, шанове панство, військове панство. З вами на зв'язку військові капелани і ваш військовий капелан від Християнської служби порятунку. Мене звуть Андрій, я є пастором, є священнослужителем, які служать цей непростий час для України, служать саме військовим. І сьогодні наше перше з вами знайомство. Я хотів би, щоб ми з вами познайомились, але найкращим, я вважаю, це офіційне знайомство, коли ми кажемо друг другу, один одному кажемо «бажаю здоров'я». Тож я бажаю вам дійсно здоров'я, я бажаю вам всього самого найкращого, але ми тільки починаємо з вами. Це буде серія програм, які ми будемо з вами спілкуватись на духовні теми. І назва цієї програми буде, є саме духовна парада від твого капелана. Тож давайте будемо з вами знайомитись. Мене звуть Андрій, як я вже сказав, я є пастором Християнської церкви, і я є одним з багатьох, з тисяч військових капеланів, котрі зараз під час військової агресії Російської Федерації проти України служать і допомагають нашим військовим. Допомагають у різноманітний спосіб, але один з способів, який є самим, я вважаю, одним з самих дієвіших, це допомога духовна, духовні поради, духовна молитва, духовна підтримка. І я хочу сьогодні, чому ми це робимо, я хочу сьогодні навести приклад, один з прикладів з Святої Біблії, Святого Письма. Я хочу прочитати до вас послання апостола Павла до Єфесян. Є такий розділ, є така книга у Біблії, у Новому Заповіті, 4 розділ з 11 по 12 вірші. Написані саме такі слова. «І Він, тобто Господь Ісус, отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового». Друзі, як священник, як пастор, я не можу стояти осторонь, і ми підключились, щоб допомагати кожному військовому. Але це непростий час. Є таке покликання у людей бути душепастирем. Душепастирем для військових, душепастирем для тих людей, хто сьогодні стикається і продовжує стикатись з багатьма також духовними викликами. І я особисто хочу з вами поділитись одним місцем з Писання, також яке докорінно змінило все моє життя, мій світогляд, моє серце. Це перше послання від святого апостола Іоанна, 3 розділ, 16 вірш. Там написані такі слова. Я дозволю собі таке вільне інтерпретування цього місця з Писання, цього вірша. І там написано: «Ми дізнались про любов Божу через те, що Ісус Христос поклав своє життя, поклав свою душу за ближні». І далі написано: «І ми маємо покладати душі свої за ближні». Знаєте, я розумію, і я цілком переконаний і впевнений, що сьогодні кожен з наших військових, кожен з вас, саме ти, ви є ті люди, які сьогодні покладаєте свою душу, своє життя. Саме тому я хочу, щоб ми дізнались, по-перше, щоб ми дізнались і поглибшали у своєму пізнанні того, хто поклав за нас свою душу, хто поклав за нас своє життя, хто поклав за нас своє серце. Це Господь Ісус Христос. І цей вірш, він докорінно змінив моє життя. З самого дитинства, як і багато з нас, ми живемо такою, знаєте, егоїстичним життям. Життям, в якому ми живемо заради своїх розваг, заради свого задоволення якогось. І так і я жив. Але коли в 19 років Господь Ісус війшов у моє життя, коли я зустрівся з Ним, це докорінно змінило моє життя. І саме тому вже понад 27 років я служу. І коли був мирний час, і зараз, коли військовий час, нічого для мене особисто, нічого не змінюється. Та для багатьох душепастирів нічого не змінилось. Ми саме так полагаємо своє життя, і ми даємо своє життя на те, щоб Господь Ісус, Він взяв його в свої руки. Саме тому ми приїздимо до вас. Кожного разу, коли ми приїздимо до вас, ми приїздимо це тому, по-перше, що ми любимо Бога, а по-друге, те, що Господь возлюбив вас, кожного з вас, і ми також тепер любимо вас. Саме тому ця перша програма, це перша наша така онлайн-зустріч. Ці програми, серія цих програм буде, вона складається з 20 програм, з 20
коротеньких, але таких, я вірю, що буде дієвих посилів для кожного з вас, дієвих послань, дієвих меседжів для кожного з вас. І нехай кожен з цих меседжів, він підкріпляє вас, він загартовує вас, він робить вас сильнішими, він поглиблює ваше відносини з Богом. І нехай Господь Христос, Ісус Христос, він торкається вашого життя через ці програми. І наприкінці цієї першої програми я б хотів сказати, що ми пишаємось вас. Багато тисяч людей, кожен з яких молиться зараз по всьому світу, не тільки в Україні, по всьому світу, люди кожного ранку, кожного дня, кожної ночі, кожного вечора, вони молиться за кожних із вас. І я хочу вам сказати, чисельність наших Збройних сил налічує понад 1 мільйон людей, але понад сотні мільйонів людей, вони стоять поруч з вами, вони моляться за вас не тільки в духовній площині, але й допомагають і будуть завжди допомагати. Саме тому знайте, що ви не залишені, всі ми разом з вами. І ми, військові капелани, ми завжди молимося за вас, і ми завжди поруч для того, щоб допомогти не тільки порадою, але тією допомогою, якою можемо. Саме тому я хочу наприкінці цієї програми помолитись разом з вами. Якщо ти дивишся цю програму зараз, я хочу сказати, просто відкрий своє серце на зустріч Богу зараз, просто від щирого серця поговори цими словами, поговори словами цієї молитви з Господом разом зі мною. Дорогий Господь, я дуже прошу тебе сьогодні, благослови цей день, тому що сьогодні моє життя, моє серце, воно лине до тебе. Я потребую тебе, я потребую спілкування з тобою, я потребую твоєї наснаги, я потребую твоєї допомоги, я потребую твоєї втіхи, я потребую тебе. І я хочу розуміти тебе, я хочу спілкування з тобою, я хочу щирого, живого спілкування від мого серця до твого серця. Саме тому, Господь, я прошу тебе, Боже, ти спілкуйся зі мною, ти зустрічайся зі мною під час цих програм, під час цих молитов, зустрічайся Духом Твоїм Святим з моїм серцем. В ім'я Ісуса Христа я благодарю Тебе, я дякую Тобі за все, що Ти робиш, Боже. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. Друзі, ми зустрінемось з вами вже скоро у наступному, у другому уроку цього курсу «Духовні поради від Твого капелана». Хай Господь благословить вас. Ми завжди поруч.